На календарі 12 листопада, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 49 хвилин. Захід о 16 годині 23 хвилини. Місяць у Стрільці йде друга місячна доба. За народним календарем 12 листопада відзначається День пам'яті святого Зиновія, єпископа Егейського. Цей день вважався пташиним святом і називався Зиновій Синичник. Птахи і передбачали погоду. Якщо синиці масово з'являлися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний. А якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. А ось якою буде погода 12 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 12 листопада 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 765 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 63%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 8, а вдень плюс 15. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах плюс 9, плюс 10, а вдень плюс 13, плюс 15. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Вас буде переповнювати енергія і жадоба дій. Можете братися за будь-які справи. Всі ваші починання неодмінно увінчаються успіхом. Тільки не забувайте контактувати з людьми, оскільки людський фактор відіграє далеко не останню роль. Тілець. У вашому професійному житті ви можете вибирати будь-який напрямок і займатися тим, що приносить вам задоволення. Однак, звичайно, для цього необхідно чітко розуміти, чого саме ви хочете, і розвиватися в цьому руслі. Близнюки. Сьогодні основну роль буде грати ваше вміння працювати в колективі. Поставлені завдання складно буде виконувати поодинці, тому вам доведеться проявити майстерність, гнучкості та дипломатії. Постарайтеся не тягнути ковдру на себе. Рак. Вам варто знайти собі якесь творче хобі. Бажано розділити своє нове захоплення зі своїми рідними. Немає нічого краще, ніж проводити час зі сім'єю за створенням якогось шедевра. Лев. Сьогодні дуже важливо проявити увагу до деталей, інакше ви можете упустити щось важливе, від чого буде дуже залежати загальна картина. Можливо, варто перевірити ще не тільки свою роботу, але й роботу колег, щоб не довелося починати все спочатку. Діва. Цей день буде дуже напруженим, вам належить виконати величезну кількість справ у дуже короткий термін. Будьте готові до розчарувань і не приймайте можливі невдачі занадто близько до серця. Ну і звичайно, заручіться чиєюсь підтримкою, адже ви знаєте, що один у полі не воїн. Терези. Вас сьогодні чекають великі зміни, постарайтеся перенести їх без втрат і обернути на свою користь. Опір змінам марно, так що краще умовте близьких людей продовжувати рухатись вперед. Скорпіон. Ви маєте мету і прекрасно розумієте, як необхідно діяти, щоб досягти її. Однак перш ніж щось робити, викладіть весь свій план на папері. Тоді ви завжди будете бачити перед собою чітку послідовність і не пропустите в процесі жодної ланки. Стрілець. Сьогодні вам доведеться звернутися за порадою до професіоналів. Наприклад, якщо ваша робота пов'язана з художнім мистецтвом, дізнайтеся думку мистецтвознавця про ваш проєкт. Це необхідно, щоб довести результат вашої діяльності до досконалості. І намагайтеся не приймати в штики погані думки. Краще робіть висновки і удосконалюйтесь. Козиріг. Ви будете готові погодитися з чужою думкою, щоб тільки зберегти мир. Однак ви повинні знати, що це допоможе уникнути проблем зараз, але в майбутньому ваші інтереси знову можуть зіткнутися. Можливо, найкращий спосіб уникнути конфлікту – вчасно змінити тему розмови. Водолій. Будьте сьогодні максимально прямолінійні. Зараз не час ходити навколо. Вам необхідно приймати блискавичні рішення. Тільки в такому випадку ви зможете домогтися якогось результату. Втім, у другій половині дня ви зможете розслабитись. Риби. Ймовірно, ви відчуваєте себе дещо розгублено і поняття не маєте, що робити далі. Це настільки не схоже на вас, що варто задуматись про стан свого здоров'я. Можливо, вам варто на час відволіктись від справ, щоб відновити свої внутрішні резерви. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!